200 тисяч для військових. Стільки виділили члени Ужгородського міськвиконкому для покращення матеріально-технічної бази військових частин Ужгорода. Крім того, у міській раді затвердили програму підтримки ОСББ та мешканців, що взяли кредит на утеплення домівок. Громадянам місто компенсує 15% від річних ставок, а ОСББ міська рада покриє 40% тіла кредиту. Є одна програма, яка розповсюджується на будинки, в яких створені ОСББ. Це відшкодування тіла кредитів, які бере населення для утеплення цих будинків. Міська рада бере на себе зобов'язання про відшкодування 40% тіла кредиту. 40% бере на себе Державне агентство з питань енергоефективності. Це, я вважаю, дуже хороший крок для того, щоб стимулювати саме населення, для того, щоб вони створювали в себе об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.